працюють з психологами та займаються арт-терапією. У Дніпрі відновив роботу Центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Мальва». Там допомагають дітям та дорослим до 35 років. Усі заняття безкоштовні. Більше про роботу закладу у нашому сюжеті. Спочатку ти ліву ручку ложиш на листочок, придерживаю його. Право ти проглажуєш листочок, оцінювая границі листа. Тепер закриваєш глазки і теж проглажуєш листочок, оцінювая границі листа. Ось так у тиші та спокої у Центрі комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Мальва» проходять розвиваючі заняття. З вихованцями працюють педагоги та лікарі, реабілітологи, масажисти, психологи, логопеди та дефектологи. Усе для того, аби соціалізувати таких людей та поліпшити їхнє життя. Коли дітки заходять, їх оглядають, надають їм, згідно їх індивідуального плану реабілітації, додаткові, наприклад, рекомендації, і вже складають особисто, індивідуально під кожну дитину його план. Цих дітей міняти не треба, їх треба тільки інтегрувати, і щоб наше суспільство максимально їм допомагало, тобто в цьому, їх сприймало. Однак допомагають не лише дітям. Заняття можуть відвідувати й дорослі до 35 років. До того ж, спеціалісти наголошують, акцент реабілітації не на групових, а на індивідуальних заняттях. Так позитивні зміни настають швидше. Я вот смотрю, какая степень, вот на что надо дать нагрузку, какие мышцы лучше задействовать. Как правило, вот надо растягивать мышцы на ножки, на спинки упражнения. Делаю в игровой форме. В начале занятия я делаю, когда ребенок приходит тестирование. Вот, потом мы занимаемся. И уже вот через месяц, полтора, кто как ходит, тоже делаю тестирование. Я уже вижу у ребенка, есть результат. Заклад розрахований на 80 вихованців. Вони проходять музичну, пісточну, ігрову й арт-терапію. Малюють не лише фарбами та олівцями, а й долонями, пальцями та ногами. А ще разом з батьками діти можуть відвідувати сімейну психотерапію для розвитку руху, лікувальна фізкультура та масаж. Ми складаємо разом з педагогами плани, річні плани. Ми складаємо плани щоденної роботи. Також при цьому наші педагоги використовують різні методики. В основному це методика Марії Монтессорі. Іменно з дітьми з відставанням розвитку, якраз ця методика дуже нам підходить. Для діток з аутизмом більше ми використовуємо методики аватерапії. Усі заняття в Центрі комплексної реабілітації безкоштовні. За рік реабілітацію проходять понад 200 людей. Додаткові запитання за телефонами, які зараз на ваших екранах. Дар'я Пшенична, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».